Відзначати День рятівника в Тернополі почали о 9-й годині з богослужіння. Рятувальники зібралися біля каплички на території пожежно-рятувальної частини, що на вулиці Лесі Українки. Загиблих колег вшанували хвилиною мовчання. Також рятувальники віднесли квіти до пам'ятника загиблим під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Рятувальників, які відзначилися під час служби, нагороджує начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Це грамота з подякою, медалі за 10 років сумлінної служби, нагородні знаки за відвагу в надзвичайній ситуації та знак пошани. Майор Назар Богдан, заступник начальника групи піротехнічних робіт, отримав нагрудний знак від Міністерства внутрішніх справ України за відвагу у службі. Рятувальником він працює 12 років. Відзнака отримана за проведену роботу, як ви знаєте, в місті Ічня Чернігівської області була ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Група виконувала завдання за призначенням. В складі групи було 5 чоловік, я був керівником групи. Група виконала завдання в повному об'ємі, як то кажуть, повернулися додому живими, здоровими. У Тернопільській області працюють понад 1200 рятувальників, каже начальник обласної служби Віктор Маслей. Розповідає, кого сьогодні нагороджували. Були нагороджені, відзначені також працівники пожежно-рятувальних підрозділів області. На жаль, ми не всіх сьогодні відзначили тут на території управління. Сьогодні такі урочисті шикування відбуваються у всіх підрозділах нашої області, де нагороди будуть вручатися по місцю несення служби особовим складом. Також ми нагородили і ветеранів служби, яким своїм прикладом допомагали встановленні сучасної пожежно-рятувальної служби, які і на сьогоднішній день є для багатьох з нас наставниками. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.